У Дніпрі підрядники провалили ремонт найбільшої в Європі набережної. Будівельні роботи оцінили у 80 мільйонів гривень, половину грошей отримали, але об'єкт так і не здали. Куди поділися кошти? Дивіться в сюжеті. Ігрові майданчики, фонтани, квіткові алеї, просто казкова пішохідна зона і довгоочікувана велодоріжка. За проєктом, реконструкцію мали провести на ділянці набережної від МРФу Херсонського мосту до вулиці Космічної. Але красивий малюнок так і залишився на папері. Ось реальність. Розриті газони, з-під землі стирчать шланги від поливальної системи, встановлені бордюри. Це все, що встигли зробити за рік. Місцеві жителі кажуть, це і не дивно. Техніка та робітники тут не часті гості. Останній раз я її бачив десь місяця два назад, мабуть. От це. Ну, от згрібали от ці бордюри, тут це зробили. А, ні, один раз ще бачив, на прошлій неділі там був трактор, ставили тих колодці, ставили. Ну і все. Активісти підрахували, фірма-підрядник «Майстербуд» вже отримала з міського бюджету майже половину кошторису – 37 мільйонів гривень. Перший платіж на 10 мільйонів прийшов 25.10. Але після цього у нас були наступні платежі. 2.02 ще 7 мільйонів, опять же, як аванс на покупку матеріалу. Після цього був у нас платіж вже 28 апреля на 8,5 мільйонів. Набережну почали впорядковувати ще в минулому році, але запланованого на листопад відкриття так і не відбулося. Міськрада терміново розриває договір з фірмою «Майстербуд». З нашої сторони поступали письма о тому, що вони зривають сроки окончання ремонту, вони вибилися з графіка, і в зв'язку з цим було прийнято рішення розторгнути договор. По цифрам не готов сказати, але договором на штрафні санкції предусмотрені. Але громадські активісти сумніваються, що фірма-підрядник буде відповідати. У нас получается около 37 миллионов гривен, которые уже заплачены подрядчику, но при этом работа там сделана процентов на 20-30. Реальность такова, что сейчас привлечь данную компанию к ответственности крайне сложно. Ще один будівельний провал у Дніпрі – капітальний ремонт центрального мосту, кажуть активісти. Його здійснює компанія «Майстерпрофі». Вона належить тій же торговій групі, що й «Майстербуд». З міської казни на ремонт мосту планують витратити 250 мільйонів гривень. Гроші, як і на набережну, фірма-підрядник отримує регулярно. Але і тут із будівельними роботами тяжко. Ми 80 мільйонів, а, скоріше всього, навіть більше, вже потратили. При цьому у нас нет никаких гарантий того, что работы будут выполнены в срок, нет никакой ответственности материальной, в том числе, за это. Працювати почали ще у березні, до грудня цього року обіцяли закінчити. Але тепер завершення капремонту відтермінували на грудень 2018 року. Наталія Савченко, Олена Мандалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро.